Слідство у справі вирубки дерев на набережній у парку по вулиці Валенберга і досі триває. Нагадаємо, там наприкінці минулого року зрізали липи. Мав бути, парк дуже гарний, дуже красивий. Натомість в кінці минулого року, в листопаді місяці, як ви самі бачите, цю всю набережну почали вирубати. Те ж саме можемо спостерігати і на других вулицях, коли цілими вулицями вирізались дерева. Мукачівці, які стали свідками цього процесу, звернулися до правоохоронців, адже й досі вважають, що рубку проводили незаконно. Бо начебто жодного фахового спеціаліста, який з впевненістю сказав, можна зрізати дерева чи ні, за словами журналіста Сергія Альохіна, не було. Приймають рішення люди, які не мають жодного відношення до профільного, до зелених нашаджень. Немає ні лісівників, не біологів і так далі. Натомість рішення приймають поважні професії, але як може архітектор чи інженер з зовнішнього погляду визначити задовільний чи незадовільний стан. І, на жаль, у нас в місті це вже не одне явище. Сергій переконує те, що після реконструкції парку дерева залишаться цілими та неушкодженими, неодноразово обговорювалися між представниками громади та владою міста. Останні запевняли, що дерева не постраждають. Це абсолютно здорові дерева були. Хтось прийняв рішення їх просто зрізати. Навіщо? Питання. Справа стосується саме цих 8 лип. Далі було вирубку припинено, зараз іде слідство. Цьому вже спіткало, напевно, все-таки ті вирубки, які були і раніше в місті. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Справу у слідчого або в прокуратурі там, на дослідження ми залучаємось. Пробуємо через суд залучитись до справи як потерпілі. Вважаємо, що даними вирубками нанесено шкоду всій громаді міста Мукачево, кожному члену, і кожен має на це право. Також днями у Мукачівському міськрайонному суді відбулося засідання, де розглядали питання про самовідвід судді у кримінальному провадженні, так як її родич працює в управлінні соцзахисту, яка має стосунок до міської ради. 24 листопада 2018 року до чергової частини Мукачівського ОК надійшла заява від Сойма Володимира Петровича про те, що невідомі особи, не надавши відповідних документів, самобільно здійснили вирубку дерев породи липа в кількості 8 штук на території парку по вулиці Валенберга в місті Мукачево. Суддя Мукачівського міськрайонного суду після нарадчої кімнати ухвалив. Даний факт може викликати сумнівів неупередженості слідчого судді при розгляді скарги. Поданий Альохіним на постанову слідчого винесено в ході здійснення досудового розслідування кримінального провадження щодо незаконної вирубки дерев в місті Мукачево, оскільки, як підтвердив слідчий, Мукачівська міська рада має певне відношення до такої вирізки. З таких обставин суд приходить до висновку, що заява слідчого судді Короп'ятник про самовідбір підлягає до задоволення. Задовольнити заяву слідчого судді Мукачівського міськрайонного суду Короп'ятник Олі Михайлівни про самовідвід по справі за скаргою Льохіна Сергія Юрійовича на постанову слідчого СВ Мукачівського ДП у районі Закарпатської області Лізанець від 10 грудня 2018 року. Мукачівці сподіваються на справедливе розслідування і що винні, у разі якщо рубка була дійсно незаконною, будуть покарані.